Дуже дякуємо всім, хто сьогодні день Світлого Свята Благовіщення прийшов до нас в Національну філармонію і згадати Ярослава Григорівна Рівняна. Давайте вспомнимо його минути пам'яті.
Thank you.
Thank you.
всю, пусть тоску. Мы все уйдем сегодня домой. Посвятим мысли о том, что твое дело живет и будет жить. Пока жива. Спасибо еще раз всем. Thank you.